Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Замість допомоги ЗСУ тендери на мільйонні ремонти адмінбудівель. Одесити вийшли на одиночні пікети до мерії. Приводом для мітингу стало рішення мерії виділити 106 мільйонів гривень на проєкт і побудову нового приміщення для міського районного суду. Але на думку волонтерів і одеситів, мерія мала перенаправити ці гроші на допомогу армії, бо вони мають таку юридичну можливість. Першою про одиночний пікет оголосила волонтерка Катерина Ножевнікова. До неї приєдналися інші одесити. Це ляпас, на мій погляд, бо казати зараз, що в своїй промові помічник мера сказав, що вони піклуються про умови, в яких будуть знаходитись майбутні затримувані, але казати про умови, в яких будуть знаходитись майбутні затримані, і не піклуватися зараз, і не казати про ці умови, в яких знаходяться зараз наші захисники, в яких не вистачає турнікетів, в яких не вистачає дронів, в яких не вистачає автівок. Ми кожного дня по всій країні отримуємо мільярдні запити. Жоден фонд, жодна волонтерська організація, навіть якщо ми всі разом, ми не можемо закрити всі ці потреби. Це неможливо. Це можливо робити тільки в обсягах державного фінансування. І цих запитів все більше, все більше і більше. Катерина пояснює, вона проти усіх тендерів, які не мають на меті допомогу військовим. Якщо ремонт дороги, то тієї, яка веде до фронту. Якщо ремонт будівлі, то лікарні. Бо в цей час, коли чиновники та депутати виділяють кошти на чергові тендери з умовного перекладання бруківки, звичайні люди віддають останнє на потреби фронту. Кожен день гинуть наші хлопці. От ми з онуком, наприклад, кожен місяць 5-6 тисяч відсилаємо останні, просто останні гроші. В чомусь відказуємо собі. А ви самі з Одеси? Так, ми з Одеси. Ми живемо на вулиці Дворянських. У мене навіть є знайома бабуся, дуже старенька, вона ходить по хатах, прибирає. То 1000 гривень збере, то 500 дає мені, каже Наташа, ти знаєш кому віддати. Тобто вона свої 500 тисяч гривень віддає хлопцям. Тому що таке горе кожен день. А ці тварі, ці депутати, я не знаю, у мене нема слів. Треба їх просто розстрілювати за такі рішення, що вони приймають на якийсь суд. Ми кожен день з онуком, кожну ніч сидимо в коридорі. Ми чуємо, як на соборі був взрив. Ми це чули, в нас повилітали вікна. Вони, мабуть, своїх жінок, дітей відправили за границю. Їм там не вистачає коштів на безбідне життя. Та вони тут дерибанять ці кошти, цей бюджет. Флігель будинку на Базарній 93 тепер схожий на місце прильоту. Але винна у цьому бездіяльність міської влади, кажуть місцеві. Мешканці вже майже 20 років вбивали пороги ЖКС і департаментів. Потім їх будинок визнали аварійним, але після формального папірця нічого не змінилось. Аж доки 27 серпня о 7 ранку будівля не почала тріщати, а потім і зовсім обвалилась зовнішня стіна. Мені розбудили дитина в 7 часов утра. Залетела в комнату и говорит, мама, быстренько поднимайся, что-то сыпется сильно. Ну, я зашла с ней, вот мы здесь вдвоем с ней стояли. И я смотрю, идет конкретно осыпание. Потом раз, и нету стены. Просто обвалилось и все. Перші серйозні тріщини тут з'явились після прильоту по гіпермаркету «Фозі» у ніч на 14 серпня. І от через два тижні пам'ятка історії місцевого значення не витримала навантаження. Остаточну причину руйнування має оприлюднити спеціальна комісія. Вона зробить висновки, чи можна відновлювати цей будинок. А поки мешканцям пропонують відселитись у маневрений фонд.
Рішенням виконкому ще в 2014 році було вирішено, що необхідно шукати інвестора для відновлення цього фасадного флігелю. Але, на жаль, ми проводили конкурси і в 2019 році, останній конкурс ми проводили в 2021 році. На жаль, ні один з інвесторів не надав свої згоди на відновлення цього фасадного флігелю. Є вже одна квартира відселена до маневрівного фонду, мешканець третього поверху, в нього є де проживати, він переселився в своє інше житло. І в нас залишились дві мешканки, ми зараз їм запропонували підготувати документи до переселення їх в маневрівний наш фонд. В Одесі пройшов спецпоказ пригодницької історичної стрічки «Довбуш». Представити новий український фільм для одеситів приїхали особисто режисер, продюсер та виконавці головних ролей. На заході побувала і команда 7-го телеканалу. Отож, як він пройшов, дивіться у сюжеті. В одному з одеських кінотеатрів «Аншлаг» тут проходить спецпоказ нової української стрічки «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Картина про легендарного борця за свободу родом з Карпат, опришка Олексу Довбуша, стала однією з наймасштабніших та найдорожчих за історію української кіноіндустрії. Її бюджет склав 120 мільйонів гривень, а робота загалом розтягнулася на 5 років через технічні проблеми, пандемію та російську агресію. От «Штиль» – це найтяжче, що було в виробництві цього фільму, коли невідомість, невідомо, коли буде можливість знімати, чи вдасться нам знайти фінансування. І оця от історія, що треба було тримати в тонусі команду, щоб вони не втратили віру в те, що ми йдемо правильним шляхом, що цей фільм вони колись побачать на екранах, це було дуже важко. Олексій Гнатковський втілює на екранах роль брата головного героя Івана Довбуша. Це його дебют у кіно. Раніше чоловік 20 років грав у франківському драмтеатрі і дуже прискіпливо ставився до всіх пропозицій щодо зйомок. Проте від можливості попрацювати із Саніним актор відмовитися не зміг. Каже, вважає його найкращим сучасним режисером України. Я вже тоді розумів, коли мені пропонував, що це буде подія. Зараз я розумію, що це історичний момент. Це кіно вже робить історію не тільки українського кінематографу, а це робить історію України в принципі. Це на рівні з Параджановим, з фільмами Каличука. Це етапне кіно, епохальне. Це зріз епохи. І тут бути в цьому кіно одночасно і дуже почесно, і дуже відповідально. Частина прибутку з кожного проданого квитка на «Довбуш» буде направлена на 68-му єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Саме її бійці першими подивили стрічку ще до її гучної прем'єри на цьогорічному Одеському кінофестивалі в Чернівцях. Ми поїхали в трьох членам знімальної групи, поїхали на передову, власне, буквально до лінії зіткнення цієї бригади, пересувалися якби складно і в приміщенні, ну, які бункери практично. Ми зібрали частину бригади, вони першими глядачами були фільму. Тобто перший фільм нас дивилися сучасні опришки, сучасні довбуші, які зараз приймали для себе те саме рішення, що й герої мого фільму. Попри все захищати те, що любить, рідну землю, батьківщину. Надалі команда проводитиме спецпокази для наших захисників у військових частинах та госпіталях. Для цього використовуватимуть пересувні кінотеатри. Крім того, прокат «Довбуш» вже почався і за кордоном у країнах Балтії, Чехії, Словаччини, Німеччини, Ізраїлі та Кореї. Івана Герасимчук, Олександра Манохіна, Вадим Мірза, 7-й канал. Ледь не зарізав власного сина. Напередодні в квартирі в Пересипському районі батько і син випивали. Потім стався конфлікт, в ході якого старший чоловік вдарив молодшого кілька разів розкладним ножем в шию, плече та грудну клітину. Постраждалого врятували медики, а от його 69-річного батька затримали майже відразу. Хоча він і намагався втекти з місця злочину. Тепер йому загрожує до 8 років за ґратами. Браконьєри на Дунаї спіймали в сіті 4 червонокнижні севрюги, а це майже 220 тисяч гривень збитків державі. Проте рибу вилучили і випустили, а вилківських риболовів конфіскували сітки і човен. За ловлю червонокнижної риби чоловікам загрожує штраф до 541 тисячі гривень або навіть обмеження волі строком на 3 роки.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.